На якій підставі, откуль ці люди? Як вони прийшли до Координаційної ради? Я бачила на телеграм-каналі, що там іде, наприклад, Луцкіна Ксенія Владимировна. І вона так само. Я з нею сиділа у колонії в Гомелі. Я маю 5 років просиділа в тюрмі. Я здесь сидела, и она мне 4 рази, 2 рази в оперу, 2 рази начальнику отряда сдавала. Она сдавала політичних, закладывала. И не только політичних, а и белых, которые ходили без бирок. И она йде в раду. На якій підставі люди туди ходять? Які там люди? Чи можна їм довіряти? Вот скажите, на якій підставі, откуль ці люди беруться в раду? Откуль вони беруться? Сегодня заехав, люди голосовали за ту, которая за пирами родила, которая пришла до Перу, женщина и сказала, давайте буду робить еще, говорите, что буду ползти, а не буду робить, как выбраться мне с Гомеля, с колонии. Да, там всех полиции. Я прошла 5 годов. Я женщина, которая, в годах уже, меня КГБ ломала, я не стала на колени. А я молодая, пошла тут pracoвничать, и зараз я найду вашу раду. Да какой они берут люди, кто там еще, может я у них не ведаю, я вовле не ведаю списка, а не приебавшила. От какой подставы, откуда они берутся, откуда Луцкина пришла. Ці проверяются те люди, которые пришли. Эти люди не пойдут голосовать, я не доверяюсь, так, я не доверяюсь. А потім, вони проголосують, она их прийде здасть, а тут как бы на каждом шагу ходит. Вот скажите, как на подставе люди выбираются, а коль вот это берется, это еще. Галина, дякую велике. На самом деле... Дякую, Віктор. Юра, не треба коментувати. Я хочу то, что есть, а что я пройшла. Да, дякую велике. Я хочу... То и этого не зрозумею. Мне 14 месяцев у дедовки ломало КГБ, я доверяю все. Галина, дякую велике. Ніхто людей не назначає на вибори Координаційної ради. Люди об'єдновуються, роблять фракцію. Це можуть бути любий білорус. Це саме жадання. І ті люди, які не йдуть в Координаційну раду, вони можуть голосувати. Ви не довіряєте одному чоловіку, ви просто не голосуєте за цю фракцію чи за цього чоловіка. Може вам ніхто другий подобається, ніхто іншому ви довіряєте, і тоді ви голосуєте за іншого. Це і є демократичні процеси. Я розумію, що це демократичні процеси, а ніяк люди не ведають, не всі ведають. Я там мне публиковали, я не боюсь, у меня есть святки, в которых люди сидят, в которых я наздала, люди получили 15 суток ШИЗО, они по 10 суток ШИЗО получили за наши политичные, есть которые вышли, которые чули, я нас сдавала людей, и они не ведают, могут, они не могут, которые вышли там все, у Беларуси зараз с окончанием термина, они там находятся, они не могут ничего сказать, откуда вот такие люди идут. Вот сегодня этот человек проголосует за Луцкину, она ему сподобалась, а она пойти его сдасть. Треба трохи фильтровать людей, вокруг вас, которые збираються там идти, как нами керовать. Треба трохи фильтровать, бо там, як поглядиш, не може плюнути. Так, я розумію, що, звісно, хтось комусь може не подобатися. І нельзя людей відфільтровувати. Ми так само повинні розуміти, що я рішу, що кожен чоловік, який йде зараз в Координаційну раду, це самозабойця. Бо він одразу становиться екстремістом-терористом, його майомість конфіскують, його родні у Білорусі знаходяться так само під репресіями. Тобто, я думаю, що кожен, хто вилучається, ми повинні хоча б морально його підтримати. Я не кажу про Це не залежить від того, кому сподобається, кому ні. Я на 15 років працювала на ПТ. І потім вона сиділа, вийшла так і у першому 8 августа 24 года я был в первой команде, я там опухоль головного мозга, и диагноз уже люди давно подохли, она еще живет, врачка. Вот так. Я говорю то, что есть. И она вышла,
її освободили, її скасували усі ці артикули політичні, мені не скасували, мені ще 14 років залишилося сидіти, так? Мені нічого не скасували, її скасували ті. І зараз, і потім вона там побула на Білорусі, і зараз вона виїхала, вона знаходиться у Германії, йде в Координаційну раду. Ну як так можна, скажіть? А я, наприклад, не ведаю, ввогуле, як таки можна довіряти? Вона підставить людей. Ну як так можна? От ці люди, от з подарками Світлана, треба трохи фільтрувати людей, які там знаходяться на самій справі. Бо я говорю, ось про цього чоловіка, ну... Ну, Галина, что я могу вам пропоновать? У нас есть незалежные Ну, СМИ. это не то, что нам не сподобается, мне кто-то мужики сподобаются, мне бабы не сподобаются. У нас просто есть незалежные СМИ, коли вам есть что сказать. Ну, это так само, ну, такая... Де інтернет є, пожалуйста. Треба щось зробити, Білковий. ось коли ось таке доходить, що Білковий. Ну, пускай розслідують. Галининой диспensацию от изворотни. Не, а что Белков? Белков А не может всех посадить, кто туда идет на детектор? А Байкол сколько раз он не отставлял